Та, привіт, друзяки. От, власне, роблю включення. Можна сказати, перше таке з роботою, де задіяні STMS KeepFail. От, хочу продемонструвати, як вони працюють по дубі. В даному випадку я зараз роблю заколювання. Такий листочок. Тут фігурує STMS 7F6 і 7F10. Ласточин хвіст. От. І така STMS-очка. Це ще у мене є на каналі огляд тих STMS-ок. Це Богдан Литвинець робив раніше такі STMS-ки. Також дуже круті. У мене є дві штуки його. От. Для заколювання. І по ходу бачимо. Оце ласточин хвіст. Одна і друга. Сказати, що я STMS-ками довольний, це нічого не сказати. Тому що STMS-ки дуже круті. І відпрацьовують на всі, там, не знаю, на всі 100%. Там багато є таких критиків, мол, STMS-ки це не головне. Головне бажання, голова, руки і так далі. Головне все. І ніч головна, і день головний. В цьому є своя міра. Якщо є можливість брати STMS KeepFail, повірте, візьмете і будете цілком довольні. Я вже тепер не знаю, що я маю робити зі своїм тим всім арсеналом своїх STMS-ок, просто не хочеться вже їх. Та, вони свої відпрацювали, зробили свою справу. Тепер мені хочеться попрацювати з STMS-ками KeepFail. І це не є щось, якийсь там фетіш чи ще щось. Це є просто добротний інструмент, яким хочеться працювати, якого зробили, спроєктували, втілили в життя, вдосконалювали спеціально для майстрів. І це хочеться відчувати кожного разу. І отримувати задоволення. Так вони працюють. Беру зараз, заколюю. Після заколювання ось буде підрізування таке тут. От. Далі буде наводитися от фучиком, розсікатися листочки і STMS-очкою ще так. Ну і тут фучиком також. То буде без шліфовки, максимально чисто, максимально ефективно. Це було перше, їх таких декілька штук. От. Так що, народ, STMS-ки супер. Взяв просто, прямо відкрив з пачки, от працює. Не переточує нічого, кут, от він. І працює в дубі. Ті STMS-ки якраз дві сюди пасують. Так, ще багато не вистачає профілів. Будемо по ходу дозамовляти. Так що таке кіно. Можливо, навіть з'являється така думка виставити свої
стамески на продаж. Свої старі стамески, там є всяка всячина, якщо так можна висловитися. Стамески також є і добрі, і такі собі. Можливо, зроблю аукціон, можливо, не буду нічого ще продавати зараз, ну, подивимося. Під настрій, коротше. Таке включення. Можливо, зараз включу, запишу весь процес і включу це на швидкому перемотуванні, як робиться такі листочки. От. Так що, що? Кого цікавлять стамески, пишіть, допоможу. Я лишу, звичайно, посилання на магазин під відео на стамески і каталог, в якому можна вибрати і замовити собі стамески. Це можна зробити безпосередньо як і в мене, так і в інтернет-магазині. Ну все, на сьогодні буду закінчувати, зустрінемося. Я вас не вижу, помните?